Мої вітання, з вами Крим Реалії та я, Катерина Некреча. Це передача про те, що відбувається сьогодні в Криму. Дивіться в випуску. Операція проти кримських татар. Померла легенда національного руху. Кримська дитяча сотня. Сын 7-летний перед сном говорит: дай мне номер ФСБ. Я говорю: зачем? Я хочу им позвонить и сказать, чтобы они вернули папу. Хто витрачає більше на їжу – кримчани чи кияни? Дослідження Крим Реалії. Маю на поготові кошик і гаманець. Які музиканти приїжджають в Крим і яку музику насправді слухають кримчани? У Криму затримали кримсько-татарських активістів. Їх ФСБ Росії звинуватили у вимаганні грошей. На місці спецоперації силовиків була присутня і Веджіє Кашка, ветеран національного визвольного руху кримських татар. Пізніше 83-річна жінка померла у швидкій кареті. З місця подій подробиці розкаже Антон Наумлюк. Киевский районный суд Симферополя вынес решение о мере пресечения 4 задержанным активистам крымско-татарского национального движения. Задержание проходило вчера днем в центре города силами полиции и Федеральной службы безопасности. Вместе с задержанными находилась одна из старейших активисток крымско-татарского национального движения Веджіє Кашка. Ей стало плохо, была вызвана скорая помощь, однако до больницы ее довести не успели, по дороге она скончалась. Похороны состоялись сегодня днем, и на них собрались тысячи крымских татар для того, чтобы проститься и почтить память одной из старейших ветеранов национального движения. В это время в Киевском районном суде избиралась мера пресечения для задержанных. Все они обвиняются в попытке вымогательства у гражданина Турции денежной суммы в размере $7000. Он написал заявление, ходил на встречи с ними с звукозаписывающей аппаратурой. По всей видимости, материалы слежки и прослушки телефонов попали в материалы дела. Во всяком случае, на них сегодня в суде ссылались следователи. История, которую рассказывают сами задержанные и активисты крымско-татарского движения, несколько иная. По словам задержанных, гражданин Турции был должен Веджіє Кашка эту сумму, он занял ее 2 месяца назад, и она обратилась к своим товарищам для того, чтобы они помогли в возвращении этой суммы. Он сделать это добровольно отказывался. Они встретились с ним в центре города, в кафе, где и произошло задержание силами сотрудников полиции и Федеральной службы безопасности. Кроме задержаний, вчера до поздней ночи проходили обыски у свидетелей и фигурантов этого дела. Обыски были в Ялте, в Судаке, в самом Симферополе и продолжались до 3 ночи. На данный момент все задержанные находятся в СИЗО. Их оставили под арестом на срок до 15 января. Все они старейшие активисты крымско-татарского национального движения. Бекир Дегерменджи, один из задержанных, является отцом Мустафы Дегерменджи, обвиняемого по громкому делу 26 февраля, судебный процесс по которому проходит до сих пор в Симферополе. Антон Наумлюк, Крим Реалії. Кримська дитяча сотня. З початку анексії ФСБ арештувала в Криму вже 25 чоловіків. Сім'ї лишилися без годувальників, а більше 100 дітей без своїх тат. Їх звинуватили в участі в ісламській організації Хізбут Тахрір. Привід для затримання – доноси сусідів. Докази в судах – засекречені свідки. Нещодавно на кілька годин затримали жінок-політв'язнів. Про сильних дружин і їхніх дорослих маленьких дітей розкажуть мої колеги. Маленька Асія Джимаденова не знає, що таке таткові обійми. Свого батька вона не бачила ще жодного разу, бо народилася через 9 днів після того, як Еміля Джимаденова затримала ФСБ. Пока шел обыск, следователи писали, он постоянно переживал за меня и спрашивал: как ты себя чувствуешь, как ты себя чувствуешь. Ну, я держалась. Батько Асії та 2 хлопчиків Юсуфа та Юнуса – людина з 2 вищими освітами, експедитор інкасатор банку. Він раптом опинився в кайданках. Його звинувачують в тому, що він нібито є членом ісламської організації Хізбут Тахрір. Росія оголосила її терористичною. Вже рік хлопці не бачили тата, часто переглядають фотографії з ним. Мы с папашей
Васан и снег. Да, тоже Васан. А здесь мы с Бабакой делаем лимонад. А здесь они ездили на море. Софії Куку було 5, коли 2 роки тому забирали її батька, правозахисника Емір Усеїна. С пылинки с нее сдувал папа, никогда не повышал голоса. И тут папа плохой, папа в наручниках. Какие-то чужие дяди говорят, что папа совершил преступление. В общем, потом она поняла как-то сама. Я еще помогала там, знаете, вот как ей объяснить. 5 лет ей тогда было. Как объяснить 5-летнему, что происходит? Говорю, вот как в сказке. Всегда добро должно вот, чтобы это добро проявилось, должно быть какое-то зло, понимаешь? И что у нас папа добро? Я говорю, естественно, добро. Арештованому правозахисникові майже 2 роки не дозволяли побачення з сім'єю. Кілька місяців тому рідних пустили до СІЗО. Умови тримання батька стали шоком для дітей. Софик у нас такая девочка, редко плачет. А это она у него спросила, когда ты вернешься? Он сказал, наверное, не скоро. И вот она расплакалась. А потом зашел Бекир с братом Эмира Усеина. И через 15 минут открываются двери, и вот брат вот так мне вот на руках вынес Бекира, зеленого. Он потерял там сознание. Потом быстренько привели его в чувство. Я говорю, что случилось? Что? Он говорит, там было очень душно и грустно. Друге побачення діти перенесли вже легше. Розпитували батька, де він молиться і де спить. Не могли зрозуміти, що таке нари. Торкнутися тата діти не змогли, спілкувалися крізь товсте скло телефоном. Иногда вот так Помехи, да. Да, помехи. Он говорил мне, я тебя очень сильно люблю, и еще всем селян передавать. У сім'ях ув'язнених братів Абдулаєвих в одного 5, в іншого 4 дітей. Теймур та Узеїр – тренери з теквондо, чемпіони України та Європи. Їх затримували з особливою жорстокістю та зухвальством. Старший син Теймура досі пам'ятає, як били батька. Ударили его так лицом, прям об пол его ударили. Кровать так переворачивали сильно, чуть аж не сломались эти кровати. Потом они тут еще учебники мои ковряли, и так кидали, одну даже посмотрели и кинули. Потом они туда пошли, там тоже так все вещи перевернули, аж мы ходить не смогли нигде. Молодші діти з острахом питали, чому прийшли ці люди і чи вбиватимуть їх. Часто прокидаються від жахів. Часто бывает такое, что они во сне плачут. Буквально недавно тоже второй сын, 7-летний, перед сном говорит, дай мне номер ФСБ. Я говорю, зачем? Я хочу им позвонить и сказать, чтобы они вернули папу. Ось так влітку діти ходили до суду, аби хоча б мимохідь побачити своїх батьків, коли їх виводять із засідання. Спинами закрываете, детям не даете отцов видеть. Отпустите МДШ! Отпустите МДШ! Дітей, щоб побачили своїх тат, до зали суду не пускають. Психика травмируется. Тоже, знаете, интересный момент. А в 6 утра, когда били нашу дверь, кто-нибудь думал об их психике? Сім'ям, які лишилися без годувальників, допомагає фонд «Наші діти». З малечою працюють психологи. Кажуть, що раніше діти часто плакали, тепер все більше ставлять дорослим питань. Говорит, а бывает вот военная полиция, которая преступников ловят? Я говорю, я растерялась. Говорю, ну вообще по идее они для этого и созданы. Мама мне говорит, мне приснилось, что Мухаммада забрали в тюрьму и посадили в камеру к Бабаке. А потом пришли ко мне и говорят, ах, ты проказничал? И, говорит, меня тоже забрали и к Бабаке посадили. Сусіди ув'язнених теж не в змозі приховати від дітей, що відбувається в кримській спільноті. Тож ігри в малечі вже дорослі. Мальчишки лет 7-10, слышу, они играют в суды. Да? И это было так со стороны интересно на них посмотреть. У них есть свой адвокат Курбединов.
у них свой журналист Наумлюк. После судов они брали интервью друг у друга. Мне было очень интересно, кого же они судят. Да? И обратившись к судье, я спросила, скажите, кого вы судите? Судья мне в ответ говорит, мы не судим людей верующих, честных, правильных, мы именно только судим преступников, воров, тех, кто оскорбляет и обзываются. Цього місяця 7 жінок їздили на Херсонщину, аби оформити українські документи дітям. Під час повернення їх затримала ФСБ. 6 годин їх тримали на кордоні. Аліме Абдулаєва пережила гіпертонічний криз, але їй 40 хвилин не викликали швидку і заборонили лікарям забрати її. Одна з жінок змогла таємно увімкнути телефон і повідомити про все це активістів. Ось аудіозапис з цього телефону. Автозак быстро приехал. Скорая не может приехать. Успокойся, женщина. Они меня. Они Мишетка. Свою жизнь. На какой-то момент такое было впечатление, что как будто я заканчивается мой срок жизни. Заради допиту 7 жінок на кордон привезли вантажівку озброєних силовиків. Їх допитували, навіщо вони їздили на материк. Питали про зв'язки з ІДІЛ. Один зі слідчих залякував жінок поодинці. В какой-то момент, когда я не хотела говорить, он мне сказал, ну все, тогда твой конец будет здесь. Я не знала, что он имеет в виду. В смысле, я поняла его, что то есть моя смерть, что ли, будет там. Да? И в ответ я сказала, что конец любого из нас, да, знает только Всевышний, который дал ему начало. Багатогодинні допити, особисті огляди, вилучення інформації з телефонів, залякування – все це у ФСБ назвали опитуванням. Идет сейчас планомерное давление на солидарность, да, так как они видят, что информационно крымская солидарность подкована и старается донести все незаконные действия со стороны властей до всего мира. Галя Войницкий. Стреляли из автомата. Так. Коли Еміля Джимаденова затримували, він попросив сина Юсуфа допомагати мамі та бути мужнім, бо лишається за старшого чоловіка. Нині Юсуфу вже 6, і він почав займатися боротьбою. Бути сильною намагається і його мати Ліана. Згадує, як на кордоні під час допиту слідчих відчула хвилину слабкості, яку змогла здолати. Вона, як і інші жінки, не хоче, аби ФСБшники бачили їхні сльози. Я осталась сидеть одна на стуле, все вот эти ОМОН, они стояли напротив меня с автоматами. Было темно уже на улице, я посмотрела в небо, и в этот момент мне почему-то хотелось расплакаться, да. И уже вот-вот слезы бы покатились бы, да, по щекам, но я удержала, да, можно сказать, я их обратно в себя и сказала, еще не пришел момент плакать, да, мы будем плакать, наверное, тогда, когда выйдут наши мужья. Когда они вернутся, я думаю, нам уже можно будет, да, расплакаться. Олександра Славіна, Антон Наумлюк для Крим-Реалії. М'ясо, риба, вершкове масло, сири і деякі крупи. Майже у 2 рази подорожчали на півострові з часу анексії. А мінімальний продуктовий кримський кошик порівнюють із підмосковним. Ми приготували 2 однакові страви – в Криму і в Києві. Чи є різниця? Кулінарне дослідження Крим-Реалії. Кримські ринки проти київських. Які аромати? Де їсти дорожче? Наравні з Москвою ціни. Чому в Криму подорожчали продукти і які вже стали делікатесами? Какие-то копченые колбаси. Що їдять кримчани? Ми вийшли на вулиці Севастополя, щоб розпитати, що для них мінімальний продуктовий набір. Хлеб, молоко. Сам минимальный. Мясо. Гречка, рис, макароны, мясо. Ну, иногда колбаску, иногда мясо. Вот. Молочные продукты. Покупаем практически все продукты. Только выбираем, конечно, ценовая разная такая. Щоб подивитись, як змінилися за час анексії ціни на продукти, приготуємо одну із самих кримських страв – плов. Перевіримо, скільки ми витратимо на це в Криму і в Києві. Ми
в Бахчисараї. Караван-сарай Салачик – кафе з нетиповою історією. До анексії відоме далеко за межами півострова. Был открыт в 2001 году. Целью открытия заведения было показ общественности, людям, гостям, туристам, культуры, быта, пищу, традиции, историю крымских татар. Після анексії тут почалися обшуки і перевірки. Директора закладу Марлена Асанова заарештували у жовтні цього року. Звинуватили у створенні терористичної організації. Менеджера Сейтумера Сейтумерова теж затримували. Але адвокати довели його невинуватість і його відпустили. Заклад продовжує працювати. Тут ми й готуватимемо справжній кримський плов. Спочатку купимо усі необхідні продукти. Ми на ринку в Бахчисараї. В усьому Криму тут одні з найнижчих цін. Найдорожчими містами вважаються Сімферополь і Севастополь. Тамтешні продавці порівнюють ціни з московськими. Так у нас-то с Краснодара везут или это всюду везут. Наравне с Москвой цены. Попробуй Краснодар перевезти сюда товар. Пару надо платить, правильно? Ну, машину надо занимать. Отже, бахчисарайський плов нам обійдеться дешевше. Йдемо до магазину. Морква приблизно 10 гривень за кіло. Рис для плову – 120 гривень за кілограм. Шукаємо яловичину. За кілограм м'яса без кістки просять 200 гривень. Ще треба часник, цибуля і рослинна олія. Кухар кримського кафе ділиться професійними секретами. Головний – якісні продукти. Главное, чтобы продукты соответствовали своему качеству. Если будут продукты хорошие, то и плов будет, соответственно, очень вкусным. Щоправда, каже, останнім часом вони здорожчали. Мясо стало дороже, овощи подорожали. Ну, не намного, но стало дороже все равно. Да. Саме такий справжній кримський плов ми приготуємо і у Києві. Маю на поготові кошик і гаманець. Подивимось, скільки це коштуватиме у столиці. Київський плов готуватимемо так само у кримсько-татарському кафе. Воно переїхало після анексії до столиці. Маємо список продуктів, необхідних для їхнього фірмового плову. Купуємо їх на центральному ринку столиці – Бесарабці. Які аромати. Для плову нам потрібен кумин, він же зіра. Яловичина є, морква, часник, нут, зіра. Лишилося найголовніше – рис. Але він має бути особливий. Скажіть, а є у вас рисосманжик? За кілограм рису для плову у Києві треба віддати 80 гривень. Тобто на 40 гривень дешевше, ніж у Криму. М'ясо коштувало на 90 гривень менше. Кримчани кажуть, подорожчання на їх раціон здебільшого не впливає. Лише деякі з тих, кого ми опитали, відмовилися від дорогих продуктів. Свой огород, покупаем продукты редко, поэтому заготавливаем на зиму. Рыбу, да. Икру, семгу, там красную рыбу. От того мы не отказывались, потому что мы его не пробовали. Що ж зараз в Криму вважають делікатесами? Мидии, морепродукты, что-то такое. Деликатесы – это очень вкусно. Какие-то копченые колбасы. Допустим, сырокопченые, но я ее никогда не покупаю.
Ми вирішили не порівнювати нинішні ціни у Криму з тими, що були до анексії, адже через вимушену зміну валюти і різні рівні інфляції підрахунки не відображають повної картини. А от Російська служба статистики аналізує продуктовий ринок із початку 2015 року. За їхніми даними, вартість мінімального продуктового набору на місяць майже така сама, як у Московській області. Це більше, ніж 1600 гривень. Ми розберемо, як змінювалися ціни на продукти для плову. Рис звичайний 2 роки тому коштував 65 рублів або близько 25 гривень. Зараз у рублях він коштує менше, а відносно гривні – так само. Морква за 2 роки трохи здорожчала. Цибуля нині коштує 10 гривень за кіло. Кілограм часнику раніше можна було купити за 70 гривень, тепер за 76. Подорожчала соняшникова олія і м'ясо. В січні 15-го кілограм яловичини можна було купити за 168 гривень. Зараз це коштує майже 200 гривень. Тим часом у Києві процес приготування йде повним ходом. Кухар дає поради. Во-первых, вовремя кинуть лук в мясо, чтобы мясо было мягкое. При жарке самого мяса надо соль добавить, потом вода. Вот в плове вода. Перельешь воды, у тебя плов не получится. Не дольешь воды, аналогично. Обсмажуємо м'ясо і починаємо засипати інгредієнти. Світлана радить, як зекономити. Ну, есть, конечно, плов, который там готовят для ребенка, там еще что-то с курицей. Но если вы хотите, ну, я бы на вашем месте все-таки говядина, заменяйте свининою. Коли всі продукти в казані, 20 хвилин чекаємо, поки страва остаточно приготується, а тим часом порахуємо витрати. Виявилося, в Бахчисараї приготувати плов коштує 814 рублів або 364 гривні у перерахунку. У Києві за такий самий набір ми заплатили 246 гривень, більше ніж на 100 гривень менше. У Салачику ми готували саме такий звичайний кримський плов із продуктів, які легко знайти на ринку. От плов наш готовий. Ось такий плов вийшов у нас у Києві. Анастасія Бубкова, Олександр Хоменко та Соломія Бурштин для Крим Реалії. Лоліта, Стас Михайлов, Серебро, дискотека «Аварія», Сергій Шнуров та навіть всесвітньо відомий гурт «Скутер». Всі ці артисти нещодавно гастролювали в анексованому Криму. Ну а тепер афіші по всьому півострові. Там чекають на Ларису Доліну, Олександра Сірова та Наутілус Пампіліус. Чи таку музику люблять кримчани? Ми вирішили перевірити, що лунає в їхніх навушниках. Вахтером бумбокс. Я помню белые обои, черная посуда. Нас в хрущевке двое. Кто мы и откуда? Massive Attack. А трек? То Браді Серкус. Love is like a sin, my love. Сплин, выхода нет. Скоро рассвет, выхода нет. Скажи, я стесняюсь. Скажи, давай. Фараон, скр-скр-скр. В ледяной гробнице, в белых платьях нимфы. Засыпал в могиле со стволом. Ну скорпы, конечно. А песня? The best is yet to come. The best is yet to come. I know, you know, that we've only just... Металлика. The day that never come. The day that never comes. Мияги, по уши в тебя влюблю. Я по уши в тебя влюблю. Я по уши в тебя влюблю. Я по уши в тебя влюблю. AC/DC. Shake a leg. Shake a leg. Shake it, yeah. Adrian von Ziegler. At Winded Hearts. Король и Шут. А песня? Лесник.
дорогой я выбил свою силу и в доме лесника я ночлега попросил. Брутто. А трек? Гарри. Стрелки подхода, четвертый за Гарри. Гарри сейчас походит, вернется. Мельница, океан. Черногривый, радушный, ревнивый, мы не мертвые, не живы, мы в пути. Жестокий. Нет. Queen, Invisible Man. I'm the invisible man. I'm the invisible man. Incredible how you can see right through me. Цыганочка на танец. Баста. А песня? Пьяница. Потому что я пьяница. Maroon 5. She will be loved. I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Look for the girl with the broken smile. Це все, про що ми встигли розказати вам сьогодні. З вами були Крим Реалії та я, Катерина Некреча. До зустрічі вже за тиждень.